Андрій Лозовий народився 3 червня 1989 року у місті Рівне. Народний депутат України, член спеціальної контрольної комісії Верховної Ради України з питань приватизації, секретар Комітету Верховної Ради України з питань правової політики та правосуддя. З нами Андрій Лозовий. Звітаю вас, пане Андрій, вітаю пане Сергію. Вітаю, дорогі слухачі радіо Ера і глядачі телеканалу. Пане Андрію, поговоримо про всі актуальні теми нашого життя. В першу чергу про закриття е, п'ятої сесії е, Верховної Ради України, яке сьогодні відбулося, От депутати довго відпочивали, е, трішки попрацювали і знову закрили і знову пішли на відпочинок, коли там е, якого лютого почнуть працювати знову. Е, Сьогодні я дивився в кулуарах Верховної Ради, е, висловлювали депутати свої думки з приводу ефективності роботи парламенту на цій сесії. Різні були думки. Більшість каже, що, точніше, тих, кого я чув, вибачте, не більшість. Е, кажуть, що е, от е, такі олігархічні закони не вдалося перекрити, не пропустити. А от багато того, що треба було б, там. Хоча б новий склад ЦВК. от Цього не зробили. Ваша оцінка? Як по якій шкалі? А я не знаю. По вашій, по шкалі. радикальної в ну, школі дітки по 12-бальній системі учаться, то Верховна Рада працює, мабуть, ну там в кращому випадку на одиничку з 12-ї, то одиничку ставимо як мінімум. Бо це ганьбище, звичайно, те, як в цілому працює парламент нашої фракції радикальної партії Ляшка, це без сумніву не стосується. Ми ходимо дисципліновано. І дуже показова історія була вчора, коли спікер Парубій мусив закрити засідання. <тас> Бо що йому було робити, якщо зареєстровано в залі? Вдумайтесь робочий час, вечірнє пленарне засідання, шістнадцята година, після двох годин перерви. Е в залі реєструється, шляхом ну, зареєстровано було де юре більше депутатів, бо повставляли карточки. А по факту, коли треба проголосувати, виявляється, що в залі 167 народних депутатів. Але де без... вони всі були. Хто поїхав, ніби як вони кажуть, на інавгурацію Трампа насправді покупляли да. Тобто що ви розуміли, ті, хто нібито поїхав на інаугурацію Трампа, поку, покупляли за тисячі доларів квітки на певні благочинні заходи, які будуть збиратися кошти на благочинні сполучених штатах, де будуть вони разом з Трампом і ще з кілька десятьма тисячами людей. І насправді ніхто з них з Трампом е, ні сам на сам, ні в вузькому колі не поспілкуються, і зрозуміло, ніяких питань не ви не, не Тобто потусувати да, їдуть по, і поїхали потусуватися. Кошт. Це від 5 тисяч доларів плюс десь тисяча доларів переліт, буде, київ нью йорк то із, з Нью-Йорка доїхати в Вашингтон там, і, і назад. І тобто мінімум 6 тисяч доларів людина, яка на це поїхала, витратить. Ну, це самий-самий-самий мінімум теоретичний. Тобто, зрозуміло, людині треба щось їсти, десь ночувати. Це, це крім всього іншого. То я думаю, щоб краще ті гроші вони витрачали на допомогу людям і на якісь от хороші проекти, ніж на, на українську благочинність краще б витрачали ті кошти, ті, хто полетів на заходи навколо. І Інавгурації Трампа спонсоруючи таким чином американську благочинність. Ні їм, ні їхнім виборцям, те, що вони туди поїхали, нічого не дасть. Ну, тобто люди реально не хочуть працювати. Не ну. хочуть. Далі, да? дозвольте, я завершу. Uh -huh. От дивіться. Вчора е Парубій закриває засідання. 167 депутатів всього присутні, менше половини. Це на голову налазить взагалі? Ні. Фракція Радикальної партії фактично, як завжди, наголошують, це бачать усі в повному складі. По ділах судіть написано у Біблії. У нас у команди ляшка залізна дисципліна. Тобто, ну, хтось там один чи двоє можуть не прийти, якщо хворий, і якщо важливе відрядження. Відрядження наголошую, ми не відпочиваємося. Сіді діни ага. відрядження, коли там людина треба. Я наприклад, член парламентської асамблеї ради Європи. Зараз буде сесія. На щастя, вона не співпадає з сесією парламенту, тому я там нічого не пропускаю. Там або Віктор Вовк може поїхати, теж на як член парламентської асамблеї Ради Європи. Там а в. Так як у нас їдуть там на своє бажання, да, нібито на інаугурацію Трампа, замість того, щоб працювати в українському парламенті, так як ми. Ну це насправді ну це нікуди не годиться. уявіть собі, що буде з лікарем, який не не прийде на роботу, що буде з вчителем, який виходить на роботу, не, не вийде на роботу, що буде з пожежником, якщо не який не вийде на роботу, що буде з поліцейським, який не вийде на роботу. А тепер давайте думати глибше. Що з буде з пацієнтами лікаря, який не вийде на роботу? Наприклад, якщо це хірург і людина чекає на операцію. Що буде з е, дітьми, які вчителя чекають в школі, прийшли на руки, а вчитель не вийде на роботу? Що буде з нещасними людьми, у яких вдома пожежа, а пожежник не вийде на роботу? Андрій, що я... буде дозвольте? А що буде з жіночкою старшою, якою вкрали сумку з, е, з пенсією з, з її останніми грошима, тій сумці, і ліки і документи, якщо поліцейський не вийде на роботу? Так отож, Україна сьогодні в тому стані, коли потрібне хірургічне лікування, якщо порівнювати з медициною, а лікар не виходить на роботу. Дуже показово, хто найбільше прогуляє. По відсотках. Вчора було це чітко було видно по реєстрації. Я це писав на своїй сторінці Фейсбук, це може перевірити кожен на сайті Верховної Ради. Тож у нас депутати відірвалися інше від народу і забули, що ходити на роботу це не право депутата. Хочу прийду, хочу не прийду. Ходити на роботу це обов'язок. Якщо тебе обрали люди в Верховну Раду, ти маєш ходити на роботу, працювати у сесійній залі, коли пленарне засідання, працювати в комітеті, працювати з виборцями, проводити прийом. А у нас як як хочу, так і так і роблю. Розумієте, це не годиться ні в як. Ну це абсолютно. Тобто, в нас пропозиція треба з перше позбавити позбавляти зарплати тих депутатів, які прогулюють. Друге, треба приймати жовші міри. Я нас зараз є дискусія, і очевидно. Радикальна партія буде вносити ініціативу забирати депутати, забирати мандати у депутатів, які прогулюють більше засідань. Таких уже критично багато. Я про закон про люстрацію для депутатів може варто такий закон. Я взагалі чув про ідею, що так є така ми ідея. Ми обрали депутатів, ми, ми, які там якусь кількість прогуляли. Ми говорили на фракції, зараз пропрацьовуємо механізм, як це зробити правильно. Позиція радикальної партії Ляшка. Це штрафні санкції і покарання для депутатів, які не ходять на роботу. Тому що через цих депутатів на кожному з них персональна відповідальність. Не приймаються закони, потрібні для держави, потрібні для економіки, потрібні для оборонної галузі, потрібні для культури, для освіти, для, для соціальної сфери. І вони несуть відповідальність за бардак, який є в країні. Прогуляв один раз штраф. 에, позбавляти зарплати, прогуляв 2-3, більший штраф, прогуля прогулюєш якусь там значну частину засідань. Треба ще пропрацювати, як яку, тому що 에, ну має бути все чітко, щоб закон uh -huh. працював як швейцарський, як механізм швейцарського годинника. Позбавляти депутата мандату. Бо порядку в країні не буде ніколи. Якщо 에, туніяці, які отримують зарплату з за рахунок державного бюджету за рахунок платників податків, мають купу пільг. І не ходять на роботу. Де таке видано? Подивіться, в жодній європейській країні це нонсенс. Якщо тебе вибрали депутатом, а ти не хочеш ходити на роботу, чи маєш якісь причини там інші, склади мандат. Ну, Жоден депутат не позбавлений права відмовитися від мандату. Ну, Експерти кажуть, що депутатів, які реальною законотворчістю займаються, близько 50 чоловік зараз у Верховній Раді. що Верховна да, Рада реально. це не орган, який займається законотворчістю. Це основна, основне завдання. Ну і ще й е, захист прав своїх виборців. А це вже якийсь такий привілейований клуб. Тобто люди туди е, для соціального статусу приходять і, і демонструють. На жаль, у нас таке неофеодальне Суспільство. Е, Звичайно, з цим боротися Знаєте, важкувато, якщо... бо вибирають таких. На жаль, пане Сергію, ви праві. Верховна Верховній Раді займається законотворчістю. Якщо 50 людей, то це і ще й комплімент, можна сказати, парламенту в цілому. Да. Е, біда, як Козьма Прутков писав, що біда, коли пироги начнуть печі сапожні, а сапоги начнуть тачати пирожні. Люди, які не розуміють, що таке законотворчий процес. Вони потрапили їх їх вливова частина в раді, це стосується більшої частини БПП. Злодійського блоку так званого опозиційного груп, відродження, волю, народу, це стосується, стосується фракції Батьківщина, Радикальна партія, нас якраз Олег Ляшко формував список відповідно до того, щоб люди працювали над, над законодавством, над, над тими законопроектами, які потрібні для розвитку України, для її підйому, для захисту прав людей. Тому що в нас які проблеми? Війна, тотальна бідність, відсутність розвитку. Те, що ми відстаємо від цивілізованого світу, і і в медицині, і в освітній галузі, і в розвитку своєї культури, і, і в захисті, і в дуже багатьох інших питаннях, і для цього потрібні люди ну, відповідного інтелекту, відповідного хісту, які можуть працювати. Бо насправді, якщо депутат може проявити правильну ініціативу, то підготувати такий закон, це не є якась проблема. Кожен депутат має з бюджету фінансування на помічників, і ними треба оформляти не так, як ті депутати, що прогулюють, які оформляють там родичі. Коханок, ну, так. секретарок, водіїв, охоронців, Бог зна кого, а вони оформляють е, чи продають, як деякі депутати, е, там, посвідчення своїх помічників, тому що, зрозуміло, да, що там на, на багатьох чиновників і силовиків воно діє, як от золота картка в привілейований клуб. А, взяти помічниками, так як я, є, так як вся наша команда РПЛ. Ми пооформляли помічниками, позапрошували в команду тих людей, які допомагають працювати над законопроектами. Угу. І подивіться, ті законопроекти, які вносить наша команда, не більше форматорські. З часом ми приходимо до того, коли ця тема, яку ми піднімаємо, подаємо відповідний проект закону, стає в суспільстві резонансною, то примазуються всі комуні. Ініціювала на законодавчому рівні радикальна партія ще два роки тому, підняття мінімально зарплати. Коли це нарешті відбулося, то вже там примазується і Гройсман, і хто тільки, і, і хто тільки того не робить. Нас... Далі, ліс Кругляк. Е, ініціювали наші Ляшко і Галасюк проєкт закону про заборону експорту ліса Кругляка. Я маю бути, честь бути співавтором цього закону. І для моєї рідної Рівненщини він дуже болючий, так само, як для Закарпаття, для Тернопільщини, для Житомирщини, для Волині, для Львівщини, для Франківщини. Тому що е, ми не маємо. Дозволяти перетворювати нашу державу у сировинний придаток Європи їм потрібна наша сировина. Вони бачать Україну такою собі банановою республікою або Тут уже можна сказати ну, кругляковою ну, республікою. Так, до речі, а нам треба своє відродження національного виробництва. Це робочі місця, це підйом економіки і продавати свої вироби. Не ліс кругляк, а двері, меблі, гроби. Там і все, що інше, аксесуари з дерева, бажано поменше. Ні, ну да. все одно, все одно ж люди але... помирають. Європейці не хочуть з альпійського дерева робити гроб як помирають. То що вони хочуть і не хочуть виробати Альпи, він купить з Український, карпатський там чи Житомирський ліс, і з нього робить зробить домовину, мовно кажучи, в себе на виробництві, даючи своєму громадянину, швейцарцю, австрійцю, шведу, норвежцю робоче місце У українця робоче місце забираючи. Так коли ж ми будемо думати про себе, про своїх людей, і це наша позиція захистити українців, дати їм робоче місце, різ... дати їм людську різку нормальну різку як зарплату, заговорили. дати їм можливість угу. годувати своїх дітей і допомагати літнім батькам, а не так як сьогодні сьогодні, коли в нас абсолютно тотальне безробіття, коли люди не можуть знайти роботу або можуть знайти таку за за отримуватимуть... не отримувати багато часу. Я хотів би, щоб тільки що своїх от... дітей не прогодули темі ліса кругляка. Справді багато хто говорив, що це теж їхня заслуга, що заборонили вивезення лісу кругляка з України і так далі. І так далі, що ми знищили це, але себе. по ділах суді це але наш закон, і Ми є... його до тисну депутатська група, які хочуть, щоб ми відмінили мораторій, і Європа каже, що це мовляв, ми порушуємо. Про угоду, про зону вільної торгівлі, про економічну частину угоди і так далі. І тому подібне. Багато депутатів хочуть відмінити е, Ну, Придурки, ну що про них ні, можна ну, ще сказати. на е... неба... ну, щастя. Ну, але... Це ж єврооптимісти, Вони, хочуть. Я, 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 я не, не хочу сказати євро, що вони там не, не зовсім пристойно буде, щоб шановна аудиторія це, це uh -huh. слухала. Тут, очевидно, для всіх, тобто, певні особи, які нічого не тямлять ні в економіці, які не мають державницької позиції, які не мають ніяких ідеологічних поглядів, вони кажуть, що Україна е, заборонує на експорт лісу, кругляка, сировини. Щось там порушує якісь угоди. По-моєму, вони собі порушили мозги з дитинства, і таким людям не місце в парламенті. Їм це хай їдуть за європейцями, горшки носять, якщо вони так вже возяться з тими європейцями, нам пора відмовлятися абсолютно жорстко від цієї позиції чіткої меншовартості. Що ми тільки не робили для Європи, безвісно, нам ніхто не дав. Ми стараємося, і ті єврооптимісти, так звані, які постійно переконують, от до речі. Абсолютно показовим була їхня там певна провокація второк проти Олега Ляшка, коли вони вийшли, якісь там дурниці говорили. І е, нібито Ляшко має вибачитися перед віце-прем'єром Климпуш Цинцадзе, хоча Ляшко сказав правду. Пані Климпуш Цинцадзе, це підсадна качка е, олігарха проросійського Віктора Пінчука. Його проросійськість ми всі бачили по останніх заявах Віктора Михайлича. Е, Пані Климпуш Цинцадзе працювала в його фонді аж до обрання в парламент, а вже з парламенту пішла в уряд. І ми зараз і виступає публічно проти, як і всі ці так звані єврооптимісти, проти нашого закону про заборону на експорт лісу. Отже, шановні радіослухачі і телеглядачі. На цьому ми програму від першої особи завершуємо. Вів її я Сергій Сулим. Гостем був Андрій Лозовий, народний депутат України, представник фракції радикальної партії Олега Ляшка. Дякую вам, пане Андрію. Дякую, пане Сергію. Дякую, дорогі слухачі. і Глядачі. На цьому, все до зустрічі.